Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Посилений контроль. З 22 червня стартує посилена перевірка ресторанів, кафе та громадського транспорту. Як вони дотримуються карантинних обмежень? Зокрема, контролюватимуть використання масок та дотримання соціальної дистанції. Про це Володимир Зеленський нагадав на селекторній нараді. Власників закладів, які не дотримуються карантинних правил, каратимуть штрафами від 170 до 340 тисяч гривень. Червона та зелена зони. Держприкордонслужба кожні три дні отримує від МОЗ актуальні списки країн за показниками захворюваності на COVID-19. Наразі, перш ніж пропустити людину через український кордон, прикордонники аналізують, наскільки поширений коронавірус в Україні, звідки приїхав мандрівник. Міністерство охорони здоров'я України формує перелік країн, які за показниками захворюваності на COVID-19 вважаються червоною та зеленою зонами. Наприклад, летить з Німеччини, це зелена країна, через Білорусь, це червона країна з червоного списку, і потім прибуває в Борисполь. То ми рахуємо, що ці громадяни, вони являються зеленої країни, і перелік заходів, які будуть вживатись під час перетину кордону, буде рахуватися як зелена країна. Знешкодив зловмисника ціною власного життя. У Дніпрі чоловік скоїв розбійний напад і забрав велику суму грошей. Автівку з підозрюваним затримали поліцейські Шевченківського відділення поліції. Під час руху Запорізьким шосе зловмисник, який сидів на задньому сидінні, дістав пістолет та вистрелив у поліцейського. Однак той встиг вихопити зброю у стрільця і одягнути на нього кайданки. Поліцейський помер. З місця події вилучені зброя та сумка з грошима, викраденими під час розбійного нападу. Відкрито кримінальне провадження. 49-річного дніпрянина взяли під варту строком на 60 діб без права внесення застави. Затриманий раніше не судимий, йому загрожує від 9 до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Загинув наш працівник поліції. Його цинічно вбито озброєним злочинцем. Дарвіну було лише 30 років. Все життя попереду. Ми, весь колектив Головного управління Національної поліції, дуже важко переживаємо цей момент. Особисто мені дуже тяжко на серці, тому важко це переносити і бути людиною, яка повинна стримувати свої емоції. У Дніпрі поліцейські виявили арсенал зброї та боєприпасів. Нарізний карабін з оптичним прицілом, двоствольну рушницю, 20 магазинів різного типу, оптичний приціл та іншу зброю. Їх зберігав вдома 48-річний дніпрянин. Оперативники планують встановити канали надходження зброї та причетність чоловіка до злочинів. Зловмиснику загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Усе вилучене направили на експертизу. Комфортний проїзд. У Кам'янському оновлюють громадський транспорт. На лінії вже працюють зо два десятки комфортабельних автобусів «Атаман». У планах придбати ще понад сотню. Завдяки програмі розвитку транспорту міський автопарк поповнюють і новенькими трамваями. Подробиці у наступному сюжеті. Пані Тамара користується громадським транспортом щодня. Зазвичай на роботу діставалася на старих Богданах. Новеньким автобусом радіє, каже, особливо у літню спеку потішив кондиціонер у салоні. Новий автобус дуже прекрасний. Во-первых, там вентиляція присутствує. Много місць, місцевість хороша. Ну, всі довольні, наскільки я коментарі слышала пасажирів. А Богдан, ну, немножко, може, маловато. Уже изживает себя. Если учесть то, что это большой маршрут, очень длинный, он должен автобус быть немножко больше. У 2019-му для кам'янчан уже придбали зо два десятки комфортабельних автобусів. Вони сьогодні працюють на чотирьох маршрутах Кам'янського – 7, 23А, 18А та 30. Автобуси вітчизняного виробництва, однак з японськими комплектуючими. У них низька підлога для комфорту людей з обмеженими можливостями. Водії кажуть, на старому транспорті такої опції не вистачало. Спеціальна посадочне місце для пасажирів, які супроводжують непосередньо інвалідів. Тобто колясочка закатується, вони контролюють це діло, відбрасується сидіння,
щоб було удобно сидіти і придерживати там, ну, колясочку. Місткість салону – понад пів сотні пасажирів. Та хоча карантинні обмеження і послабили, водії не забувають про безпеку. Пускають до автобусу лише в масках. Не забувають і про щоденну дезінфекцію. Правил дотримуємося, всі повинні бути в масках, водитель теж. Приїжджаємо вечором на базі машини обрабатуються кожен день. У планах придбати ще сотню сучасних автобусів. В планах у нас розширення комунального автопарка, тобто приобретення також ще дополнительно автобусів. Планується в течение нескольких років приобрести до 100 автобусів. Также мы будем приобретать трамвайные вагоны, которые тоже пополнят наш, скажем так, парк трамваев. У 2020-му планують придбати 6 нових трамваїв. Усе для комфорту та зручності кам'янчан. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Велика пожежа. На вихідних у Кривому Розі горів центральний ринок на вулиці Серафимовича. Про це повідомили в управлінні ДСНС області. Вогонь знищив 22 торговельні павільйони з продовольчими і господарськими товарами на площі 240 квадратних метрів. Полум'я гасили 2 години, ніхто не постраждав. До гасіння залучили 14 пожежників і 3 одиниці техніки ДСНС. Вибух зніс 5 поверхів будинку. 21 червня у багатоповерхівці в Києві стався потужний вибух, повідомили у ДСНС України. Його міг спричинити витік газу. Хоча правоохоронці розглядають інші версії. Найбільше постраждали квартири з 4 по 8 поверхи. Біля пошкодженої будівлі розгорнули наметове містечко та працюють волонтери Червоного Хреста. За приблизними оцінками, доведеться відселити майже сотню людей. Їх поселять в колишньому інтернаті на Харківському шосе. Уряд детально вивчить причини вибуху та допоможе постраждалим. Рятувальники евакуювали 23 людини, тіла 2 жінок та чоловіка дістали з-під завалів. На місці трагедії працюють майже 2 сотні рятувальників та 29 одиниць техніки. Да, ну, скажіть, около 10 часов був взрив, шум і дзвон стекол, повилітали всі стекла. Тобто в моєму домі, мої стекла, це вот 10-й етаж, епіцентр взриву є по діагоналі. Це вот є від балкону, це мої стекла. Був толчок, я толкнула толчком. Тобто я поняла, що був взрив, я слышу, що небезпечно оставатися, що треба швидко вибиратися з дому. Правила безпеки в побуті. Тепер про них мешканцям будинку на проспекті Слобожанському, 14, нагадує власний рятувальник. Його на вхідних дверях зобразив місцевий художник Максим Тунік. Малюнок виконаний у стилі стріт-арт. Задум втілив за 10 годин. Мешканці кажуть, тепер намальований рятувальник щоразу нагадуватиме їм про цінність життя та правила безпеки. Головне, щоб вандали не зіпсували творіння. Это можно назвать стрит-арт, это уличное искусство, так сказать. Это рисунок на улице, который украшает двор. Ну, вообще замечательная работа. На время ушло, ну, сколько, 10 часов. Стрільба з лука та затримання потенційного злочинця. Однак це було не змагання, а святкування Дня Батька. Свято з'явилося в Україні рік тому, аби активніше залучити татусів до виховання дітей. Майданчиком, де голови родин могли перевірити себе на вправність, став історичний музей Дніпра. На сімейному святі побували наша Олександра Філь. Олександр – батько 2 дітей. Каже, багато працює і навіть після роботи та у вихідні змушений постійно бути на телефоні. Зізнається, коли побачив анонс Дня Батька, відклав справи, аби провести цей день з родиною. Не часто, к сожалению, приходится, ну, с детьми выхожу, мне все интересно. Я думаю, что этот праздник подстегнет общение отца с своими детьми. 11-річна Анастасія радіє сімейній вилазці. Локації на святі на будь-який смак. Я хочу посмотреть на то, як поліцейські преступників. І ще я хочу посмотреть, як оріхами роблять. І хочу піти на площадку. Роль порушника закону взяли на себе журналісти. Як то кажуть, відчули на собі прийоми правоохоронців та міцні кайдани. Посетителі можуть у нас отработать все приемы, которые мы показываем. Они могут на себе почувствовать, одеть и попробовать снять наручники, одеть бронежилет, попробовать поупражняться с ножом, с пистолетом.
Після вправ з ножем та пістолетом – майстер-клас надання першої меддопомоги. А ось на цій локації можна поринути в атмосферу слідчої експертизи, зняти відбитки пальців та подивитись, як працюють криміналісти. Чаще всього у нас проводиться з'яття фотожирових слідів з різних поверхностей. Для цього використовуються різні дактилоскопічні порошки. На святі безліч розваг, які здатні розкрити батьківський потенціал. Можна і зброю розібрати, і гирю підняти, і з лука постріляти, як справжній лицар. Під гучний регіт друзів Юрій вдягає лицарський шолом. Дивується, як в ньому воювали наші пращури. Це середньовіковий, я так розумію, шлем. На очі реально тяжелий, нагрузка на шею така чутлива. Я б, чесно сказати, не хотів би бути середньовіковим воїном. Доволі таки громоздка штука, видимость ужасна. Поки дорослі приміряли лицарські обладунки, малеча могла подивитись хімічні досліди, створити фентезійних воїнів і навіть постріляти з гармати. Таке свято до Дня батька влаштували в історичному музеї Яворницького. Кажуть, у такий спосіб хотіли привернути увагу татусів до виховання дітей. В цьому процесі батько і матір мають бути рівноправними. Варто заохочувати чоловіків проводити спільний час з дітьми, з їхніми дітьми. І це нормально, коли батько проводить час з дітьми. В Європі є така традиція, коли саме в музей чоловіки ходять з дітьми по вихідних на жінки, а чоловіки є от прям така група відвідувачів, тато з дитиною. Олександра Філько, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині лунатимуть сирени. 24 червня в області перевірятимуть систему центрального оповіщення. Сирени лунатимуть о 13:55, повідомили в управлінні цивільного захисту населення облдержадміністрації. Справність системи перевіряють щороку, аби у випадку надзвичайної ситуації вчасно повідомити мешканців. Почувши сирену, слід увімкнути радіо або телевізор, прослухати повідомлення та діяти відповідно до інструкцій. На цю годину це була остання інформація. Дякую вам за увагу, гарного дня і залишайтеся з відкритим. На все добре.